Поки всі ми завмерли в очікуванні яскравих весняно-літніх днів, днями представники інституту Pantone презентували нову палітру наймодніших кольорів. Та для початку нагадаю, у грудні 2018-го в інституті Pantone представили головний колір 2019 року. Ним став ніжний кораловий із золотистим підтоном. А от у палітрі актуальних відтінків на сезон осінь-зима 2019-го представлено не один, а 12 основних кольорів. А також 4 додаткових класичних нейтральних тони. Тож запам'ятовуйте, а краще занотуйте. Серед актуальних опинилися кольори: перець чилі, червоний мотоцикл, крем з персика, рожевий персик, цегляна дорога, фруктовий голуб, цукровий мигдаль, темний чеддер, галактичний синій, мідний купороз, помаранчевий тигр та еден. А от до класичної палітри увійшли солодка ваніль, вечірній синій, голуб та гуакамоле.